горить вогонь. Руш! Підривайте! Ребенка можно очень закрывать, он будет вашим руководителем, он вам будет помогать, чтобы помогать, когда ты помогаешь. Так, дети там помогают, дети рассказывают. У портреті мама забирает большую часть картины. Так, тато має довгий язик. Да, але в нього більш накачені ноги, ніж це. Любить пиво. Дякую. Повинно тобі флирощок. Щоб що? Вікторе, попробуй. Вікторе, лізь. Ворона! Всі учасники, всі кого? Переможцю 3000 гривень вручено! Змагання проводились вперше у Виноградові. Нам дуже приємно, що відбуваються такі свята. Федерація боксу Закарпатської області підтримує ці свята. Ми впевнені, що наші спортсмени і гості покажуть красивий бокс, який дасть можливість зацікавить молодь займатися боксом. Великий боксер Мухаммед Али сказав когда-то. Дружба! А тобі не бить його! Победила, как всегда, у нас дружба! Дружба!
весовій категорії.